сам десь тапає жінку, ніж під горло виливає сумку. Вона починає голосити, і це від морозості повипадково прирізає її голос. Паніка, кошмар, цей дебіл кидає сумку, ножа і з криками «Мама! Мама!» тікає геть. Тобто це не рецидивіст якийсь, а просто друг наркоман, який тупо облажався. Від закладу. Наприклад, ідеології це, звісно, дуже по-кіношному, і красиво, і ефектно.